Українські євромайдани планують об'єднатися та скоординувати свої дії. Сьогодні до Києва приїхали лідери мітингів в регіонах і домовилися у січні зібратися у Харкові на більш детальну нараду, щоб вирішити, що робити далі. Поки ж протестувальники готуються до зустрічі нового року на головному майдані столиці. Євромайдани України об'єдналися і вперше з часу масових акцій координату протестів з'їхалися до Києва, аби погодити подальші спільні дії. Щоправда, поки погодили лише наступну зустріч у Харкові 11-12 січня, бо саме там найчастіше нападають на мітингувальників. Саме харків'яни вийшли з такої ініціативи. В Харкові один з найчисельніших євромайданів. Кожен день збирається кілька тисяч людей. І Харків – це місто, де найбільша кількість репресій проти активістів євромайданів. Сьогодні вже спалена третя машина активіста, один лежить в лікарні. На початку тижня напали на співорганізатора харківського Євромайдану Дмитра Пилипця. Чоловік дістав 14 ножових поранень і дивом лишився живий. Загалом за останні тижні понад 30 активістів в різних областях постраждали від рук невідомих. Людям погрожують, б'ють, спалюють автівки та нищать помешкання. Ми зараз в Полтаві нашими силами будемо ініціювати об'єднання громади взаємопідтримки. Оті люди, які прийшли на Майдан, хтось юрист, хтось економіст і так далі. Взаємопідтримка кожного. В когось трапилось, бабусь, якоїсь лихо, в неї немає коштів, громада допомогла. Координатори майданів з різних областей стверджують, протестувальники не розходитимуться і на Новий рік, а на недільне віче в столицю традиційно їхатимуть з усієї України. В Києві активно готуються до Нового року. Під КНДА активісти встановили 10-метрове різдвяне дерево. Перший день в канікули я побачив дуже красиву ялинку. Зараз та красива теж, коли прикрашена людьми. Ну і ця мені подобається. Вона жива і теж прикрашена людьми. Вражені революційною Київрадою навіть студенти з Москви. Звісно, все там роздають їду, є там спальні місця, звісно, все це працює. А кияни Тая та Руслан, попри сильні затори по всій столиці, на Майдані справили весілля. Ми відразу планували сюди від'їхати, бо ми підтримуємо, думаю, тут весь рух. І наш день сьогоднішній теж зв'язаний, і ми сюди обов'язково прийшли. Дуже було тяжко доїхати, але все-таки ми доїхали. Да. Біля сцени кілька сотень людей. Кажуть, на Новий рік до столиці покличуть всіх друзів та рідних. Да, будемо тут святкувати. Дуже багато народу збереться. Але перед святами в Києві планують провести чергове недільне віче «Солідарність проти терору» і мирний автопробіг до президентської резиденції в Межигір'ї. Олександр Мельник, Дмитро Матвієнко, «Факти ICTV».